8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських захисників поранили на Донбасі. За минулу добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях військових, атакували із протитанкових ракетних комплексів, БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Стріляли поблизу Шумів, Кіндрашівської Нової, Водяного та Невельського. У Гаазі почалися перші слухання за позовом України проти Росії у справі про порушення імунітету трьох українських суден та членів екіпажів. Процес відбувався в закритому режимі. На засідання вирішували процедурні питання, часові рамки, доступ до матеріалів і регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити компенсацію. Операція з порятунку. У Чорному морі біля Одеси сів на мілину молдовський танкер «Делфі». Напередодні через буреві його зірвало з якоря у порту Південний і віднесло до Одеси. На борту, за даними місцевого видання «Думська», 15 членів екіпажу. Усі вони відмовилися від евакуації. Приватний буксир «Австралія» намагався відтягти танкер до берега, однак через пориви вітру вчора це зробити не вдалося. Спецоперацію продовжать сьогодні. Спеціалізована антикорупційна прокуратура клопотатиме про обрання Андрієві Садовому запобіжного заходу застави у 50 мільйонів гривень. Рішення має ухвалити Вищий антикорупційний суд. Напередодні львівський міський голова повідомив у соцмережі, що йому вручили повідомлення про підозру у зловживанні владою. Йдеться про продаж іноземній компанії 23 гектарів землі у промисловій зоні міста за 52 мільйони гривень, що втричі менше за оціночну вартість ділянки. Угоду уклали 2015 року. На цій території мали збудувати індустріальний парк. Було поле, де корови паслися. На цьому полі компанія має збудувати індустріальний парк. Починаючи з 15-го, 16-го і далі, блокування зі всіх сторін на рівні влади державної, генеральної прокуратури. 12 школярів отруїлися на Рівненщині. Усі діти навчаються в одному класі сільської школи. Їх відвезли до районної лікарні просто з уроків. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. 10-річній Дарині стало зле на останньому уроці. На перерві, каже, дівчинка смакувала цукерками. Я з'їла цілу пачку, мені кружилась і боліла голова, підкошувались ноги, стискав шлунок і дуже крапко тошеніло. Діти розповідають, солодощами їх пригостила однокласниця. Дівчинка святкувала день народження. Вони були схожі на такі маленькі арахісові шоколадні. Деякі попадалися вкусні, солодкі смаки. Там був перець, який дуже пік в роті. Саме на ці цукерки і нарікають діти, виготовлені у Китаї. Вони всі однакові на вигляд, а в них різний смак. Вони є з смаками винограду, полуниця, апельсин, яблуко. І там ще є 2 секретних смаки. Загалом у шпиталі 12 дітей. Нині пацієнти почуваються добре. Стан їх оцінювався як легка ступінь важкості, в деяких було відносно задовільний. Ми ставили діагноз гостре отруєння харчовими продуктами. Усі учні навчаються в одному класі у селі Здовбиця. Із 30 школярів нині на уроки прийшло 6. Таке масове отруєння у школі вперше. До цього випадку учням дозволяли приносити солодощі і пригощати однокласників на свята. Після цього випадку, звичайно, питання буде розглянуто на засіданні і педагогічної ради, і ради школи з тим, щоб визначитися, чи можна буде в подальшому використовувати такі речі. Цукерки купували ось у цій місцевій крамниці. Нині їх немає. Продавчиня запевняє, усе забрала поліція і фахівці Держпродспоживслужби. Цукерки не прострочені, цукерки нормальні. Ці цукерки в нас продавалися з літа і ніхто ніде нічого не казав. За фактом масового отруєння дітей у поліції розпочали розслідування. Буде направлено в лабораторію для дослідження на важкі метали, можливо, ще там будемо дивитися, на що буде проводитися дослідження даних цукерки. Фахівці обіцяють оприлюднити результати аналізу до кінця тижня. Підприємцю, який продав цукерки, загрожує штраф від 15 до 25 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Правоохоронці викрили групу наркоторгівців, 6 чоловіків і жінку. Усі – жителі Нововолинська. Вони перевозили контрабанду через пункт пропуску Угринів на кордоні з Польщею. Під час однієї такої операції їх і затримали з великою партією прекурсорів. Ще майже 100 пігулок вилучили у ділків вдома під час трусу. Наркобанда орудувала майже рік. Проведено більше 20 обшуків
на теренах міста Нововолинська. Вилучена відповідна вся доказова база, яка свідчить про злочинну діяльність даної групи. Під час затримання злочинців поліцейським було на одній з адрес було вчинено опір і було заподіяно правоохоронцю ножове поранення руки. Злочинець в даний час також затриманий, йому кримінується відповідно ще дві статті додатково до його злочинної діяльності. Групу квартирних злодіїв затримали на Прикарпатті. Напередодні вони обібрали два помешкання в Івано-Франківську. Відразу після скоєного крадіїв і спіймали. З їхньої автівки поліцейські вилучили поцуплені речі та гроші. Грабіжники з Одещини. За даними правоохоронців, вони причетні до вчинення низки крадіжок в інших областях. Після скоєння. В американському штаті Оклахома під час тренування розбився військовий літак. Два пілоти загинули. За попередніми даними, борт зіткнувся з іншим військовим літаком. Той, зрештою, зміг приземлитися. Чи постраждали авіатори, які перебували в ньому, наразі невідомо. Тип авіасудна, яке впало, перебуває на озброєнні армії США вже 58 років. Останнім часом у Пентагоні обговорюють його заміну. 79 мігрантів витягли з води поблизу Канарських островів. Вони майже тиждень дрейфували у морі. У багатьох сонячні опіки та зневоднення. Шукачами притулку опікуються медики Червоного Хреста. Канари досі залишаються одним із головних пунктів призначення для африканських біженців. Хоча їхня загальна кількість значно зменшилася. За даними МВС Іспанії, цьогоріч до країни нелегально дісталися лише 27,5 тисяч мігрантів. Це майже вдвічі менше, ніж торік. Послуга за послугу. У Сполучених Штатах свідчення на слуханнях у Конгресі стали приводом до нового гучного скандалу. А ось допитати сина Байдена і таємничого автора скарги на Трампа не дали. Чого іще очікувати, Дмитро Онопченко стежить за політичним трилером у Вашингтоні. Заяви свідків в українській справі напередодні обернулися двома сенсаційними зізнаннями. Заступник міністра оборони США Лора Купер повідомила, що з Києва ще 25 липня цікавилися, чому затримується військова допомога. А це руйнує всю стратегію захисту Трампа, прихильники якого запевняли, що про замороження фінансування Україна дуже довго взагалі не знала. І ще одне ключове питання. Чи була спроба отримати послугу за послугу? Тобто безпекову допомогу в обмін на розслідування проти Байдена. І ключовий свідок несподівано сказав «так». А чи була послуга за послугу? Як я вже свідчив раніше, якщо говорити про телефонну розмову і майбутню зустріч у Білому домі, моя відповідь – так. Все це змусило команду президента і його самого відчайдушно виправдовуватися. Причому виникає відчуття, що демократи і республіканці тут, у Вашингтоні, живуть у двох абсолютно різних паралельних реальностях. Там, де противники президента бачать прямі докази його провини і, власне, привід для імпічменту, у Білому домі побачили підтвердження його невинуватості. Прес-секретар адміністрації Стефані Грішем розповсюдила заяву, де запевняє, демократи продовжують гонитву за привидами і ніяких умов Трамп Україні не висував. Свідчення посла Сондланда, за її словами, ясно це підтверджують. Хоча всі, хто їх бачив у телетрансляції, почули інше. Але те ж саме говорить і особисто президент, коментуючи свідчення дипломата і пригадавши свою з ним розмову. Він подзвонив і запитує, що мені робити. А я сказав, я нічого не хочу. І повторив, геть нічого. Жодних послуг в обмін на послугу. Просто скажіть президенту України, нехай чинить правильно. І на цьому все скінчилося. Тож, чого я міг хотіти? Нічого. Тому все це приниження для Америки. Поміняти громадську думку могли б допити кардинально нових свідків. Розуміючи це, конгресмени республіканців вкотре вимагають викликати для свідчень під присягою і сина Байдена Хантера, і таємничого автора скарги на Трампа, з якого, власне, все і почалося, з якого стартував імпічмент. Втім, демократам це не потрібно, і вони відмовили. Мають зараз більшість голосів, тож і проголосували, сказали ні. Одностайно, всі до єдиного. Тож, замість цього, сьогодні вранці викликали, як і планувалося, людину, яка відповідала за Україну в Радбезі США – Фіону Хілл. І вона теж свідок обвинувачення. Отже, варто очікувати нових сенсацій і нових виправдань. З Вашингтона – Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.